Марія Пасічник, Олена Кучер – організатори наукових пікніків у Миколаєві. Використовують практичні підходи, захоплюють, розважають та розкривають таємниці науки. І показують, що вона довкола нас. І ми зустрічаємо наших гостей. Доброго ранку вам. Отже, наукові пікніки в Миколаєві вже вдруге буде, вже такий захід. І, наскільки я пам'ятаю, минулорічний досвід вже такий популярний був серед молоді, серед дітей, серед їх батьків, взагалі серед миколаївців. Навіть коментарі були: «Боже, ми цього ніколи не бачили, чому нам в школі такого не показують? Це вже буде в другий раз, чим будете дивувати цього разу? Давайте про всі подробиці поговоримо з вами». Ну, в цього разу у нас розширились наші горизонти, і до нас нарешті почали приїжджати вже з сусідніх областей. З Херсону приїдуть і з Одеси приїдуть, тому що там таких заходів не буває. Тобто ми представляємо ще ряд вузів ближніх регіонів наших. Також в нас цьогоріч наш захід буде відбуватися ще з лекторіями. Тобто ми проведемо невелике, всього 6 лекцій, ну так стартово. На той випадок, може, комусь буде не дуже цікаві ці лекторії. Однак ми зробили стартово, вони будуть йти раз на півгодини. І людям будуть роздатковий матеріал, де буде написано, коли час цих лекторій. І можна буде прослухати лекторії. Лекторії різноманітні. Давайте зупинимося, що це буде, що це за лекторія. До чого нам готуватися, що ми почуємо? Це буде живе спілкування лектора саме з гостями, з запрошеними. Перша у нас буде лекція, це стосовно виготовлення, так? Виготовлення свічок. Є спеціальна техніка, наша близька подруга, вона займається, вона художниця, вона малює і вона виготовляє за спеціальною технікою свічки. Друга у нас буде, це у нас вакцинація, питання та відповіді. На сьогодні дуже актуальне. Наболіла тема. Наболіла тема. Актуальна, так. Це буде нам громадська організація «Батьки за вакцинацію», нам надала матеріали. І з медико-природничого університету викладач буде розповідати саме про вакцинацію. Третя лекція у нас. Діти, станція юних техніків. Хлопчик розкаже про те, як виготовити прилад для пом'якшення води, чи то якусь техніку для пом'якшення води. Точно не будемо казати, бо це буде ж інтрига. Притримати інтригу. Так, і НКІ представить дві лекції. Перша – це розумна будівля, як можна з смартфону якось зробити в своєму домі дуже розумно, чи то світ вмикати, чи то якісь там... Це про що мріють усі, просто лежати на дивану, так, і хай все собі... Їжу собі замовити. А і про гідроенергетику. А також у нас цього року буде Ріно Хаб, це інноваційний кластер, вони розкажуть про свій досвід. Там якось теж дуже цікава буде лекція стосовно, як розвивати креативне мислення та як потім продукувати бізнес-ідеї. То там ці лекції будуть дуже короткі, 10 до 10 хвилин. Ну, я знаю, що головне ваше гасло – це подати науку так, щоб легко, так, щоб зрозуміло було, практично, цікаво, щоб цікаво було. Так, це буде живе спілкування між лектором саме. Там. Тобто можемо поставити запитання вам, які будуть на Звісно. Виходячи з досвіду після першого пікніку, яка аудиторія була? Більше все ж таки дитяча, чи вже й 30 років були там чоловіки, жінки? Отакі взагалі висновки і емоції після першого пікніка. Що ви взяли з собою в другий раз, а що не взяли? Ну, приймали участь у всіх експериментах і малі діти, і дорослі. Як діти, так? Так, дорослі. У нас медико-природничий університет, вони робили масаж. Можна було прийти і зробити собі масаж. А ще в них були оці спеціальні, як сказати, частини тіла, коли можна робити укол. Я взагалі таких разів не бачила, ці частини саме там, де роблять основні наші ін'єкції. Потренуватись можна. Можна потренуватися, бо ці там стояла майже черга до цих. Ну і вони визначали тиск. Де можна було там. Це теж було для людей дуже актуально, визначення саме тиску. Тобто непізнавально і корисно те, що знадобиться. Я хочу сказати, що коли ми проводили ще майстер-класи після пікніків, нас запрошували зеленою, то ми вже особисто проводили майстер-класи, то в мене була бабуся, яка до мене підійшла, ну така прям бабуся-бабуся, і каже: «А ви знаєте, який елемент номер 33 в таблиці Менделєєва?» Кажу: «Знаю, Р33,
серце, вона говорить: о, добре, бо я хотіла вас перевірити. Добре, вчитель, вчитель. І вона стояла, до речі, дивилася повністю весь ці експерименти, то там стояли діти, ми робили тоді для дітей з особливими потребами, там були різні дітки, і на інвалідних візочках, і там якісь в них є вади, то ми робили для цих дітей на заході, проводили такий їм майстер-клас з хімії, то там бабуся стояла, все подивилася, задала мені запитання, сказала: ну, добрий вчитель, де ви там вчитель? Можете експериментувати, можемо довірити вам експерименти на соборній, правильно? Взагалі, що дають такі наукові пікніки? От миколаївцям, да, українцям, ми знаємо, що в Києві дуже популярні такі, в Чернігові. От який результат, да? Чи були такі, що от після експериментів ти сказав: все, я завтра стаю науковцем, іду вчитись? Ні, багато дітей, до речі, цікавляться хімією, і оце перше, що вони підходять до хімічних якихось локацій і кажуть: ну, буде щось взриватися чи ні? Я говорю: ну, буде взриватися. Я говорю: ну, ми стоїмо, чекаємо. То, ну, дітям цікаво. Дітям завжди цікаво, коли щось відбувається таке, чого вони, до речі, не бачили, або якщо їм можна пояснити, як це можна зробити потім вдома. Ну, це будь-якому випадку. Ваші експерименти можна повторювати буде вдома, чи ні? Можна зупинимось. Буде повторювати деякі. Деякі. Ви будете зазначати це там, правильно? І там можуть розповідати самі виконавці, що можна виконати вдома, що ні. Ну, і взагалі побачити, розумієте, якісь там стартапи, наприклад, з ЧНУ, Чорноморського національного університету, де там просто буде дві палатки одних стартапів, якихось дзеркало, яке покаже, щось там показує, якісь там свої, ну, якби мультимедійне дзеркало. Ну, такі цікавинки якісь, які ви не побачите, до речі, а це роблять наші миколаївські вчені. Тобто не треба кудись їхати, не треба дивитися по телевізору якихось китайських людей, які щось там цікаве роблять, якісь роботи, треба ось робити, да? Ти хочеш задати запитання, потім після пікніку під'їдь, подивись, я думаю, всі вчені будуть тільки за те, щоб до них приходила якась малеча будь-якого віку. Ну, це круто. Давайте тепер конкретно, де що, коли буде відбуватися, коли приходити і як будемо грітися. До речі, якщо буде погана погода, наприклад, дощ, постукаємо три рази, але все ж таки. Ми вже маємо досвід, коли був дощ. На минулого разу у нас дощ був двічі. Я пам'ятаю, що ви були в мене в ранковому ефірі, ми з вами казали: боже мій, хоч би не було того дощу. І він пішов. Перший раз дощу не було. 22 вересня було 5 років київським науковим пікнікам. І там не було дощу, і вони були дуже здивовані, мабуть, це пов'язано з якимось таким ювілеєм, тому і... Подарунок на ювілей. То ми так сподіваємось, може, і в нас не буде. Так, беремо всі парасольки і відганяємо хмари. Так, ну, до речі, нема чого хвилюватися, є палатки, в нас кожна локація під палатками, ми людей захистимо від дощу, якщо треба, це не проблема. Всі ховалися. Всі ховалися, так. І вже в нас є досвід, коли був дощ, і тим не менш, це не розлякало миколаївців, люди сховалися, потім коли вийшла, дощ сказала: ну що, ви будете ще проводити експерименти? Будемо все думати. Давайте ще. Це ж цікаво все ж таки. Скільки, так, давайте, скільки буде тривати, оскільки розпочнеться, ще раз нагадаємо, 29 вересня у суботу з 14 до 18 години на Соборній вулиці навпроти Каштанового скверу. Так. І зараз пообіцяйте нашим телеглядачам, чи буде вибухово на науковому пікніку в Миколаєві. Ну, вибухово в нас завжди. Ми не можемо навіть бути, можете навіть не сумніватися. Вибухово буде, приходьте, там буде дуже багато чого цікавого. І ще наш науковий пікнік у нас паралельно проходить з Днем туризму. Тож до речі, там будуть туристичні різні локації, і будуть мотоскові парки, можна буде навчитися, як їздити на велосипеді з якимись фентелями, я не знаю правильно, як це сказати, але це. І навіть, можливо, у нас буде контактний зоопарк. О, так. Ну, можливо. А може не буде? Так буде чи не буде контактний зоопарк під час наукового пікніка, ви дізнаєтесь, якщо завітаєте до нього вже в суботу. Дякуємо вам, дякуємо, дівчата. Нагадаю, що хто у нас був. Так, Марія Пасічник та Олена Кучер були організатори наукових пікніків у Миколаєві. Обіцяли нам, що буде дуже круто, дуже драйвово і вибухово. Тож давайте приходьте, буде цікаво цього разу. Проведіть суботу корисно зі своїми дітьми. І самі будьте дітьми, тому що це дійсно цікаво. Дякуємо вам.